Ми маємо сьогодні розпочати з важких новин. З передової штаб операції об'єднаних сил оприлюднив ім'я українського воїна, що загинув на фронті від кулі ворожого снайпера ще 23 серпня у понеділок. Це 38-річний молодший сержант Олександр Аксьонов. Він родом з Бориспіля на Київщині. Відомо, що бійця, який з 2018 року на фронті, лишилась мати. І напередодні, 24-го, московицькі найманці вбили ще одного українця поблизу Новомихайлівки під Донецьком. Смертельне поранення дістав 48-річний В'ячеслав Пітько. На тій ділянці окупанти відкрили стрілецький вогонь. Військовий, який від самого початку російської навали боронив батьківщину на сході, зазнав тяжкого поранення і помер під час евакуації до шпиталю. У В'ячеслава лишилась 11-річна донька. Внаслідок ворожих обстрілів поблизу Новомихайлівки і Причепілівки саме у День Незалежності поранено ще двох українських захисників. Один з військових у тяжкому стані, він нині у шпиталі. Поранення ще одного воїна, запевняють військові медики, легші. Почули, що якийсь шум, а потім зразу почалися постріли. Поранення військовослужбовець отримав руку, другий військовослужбовець отримав поранення в бік, в область живота. Знаю, що маленька навчається у школі, 11 років. Залишилась без тата.